Bet.Ukraine – преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші. Сполучені Штати готують великий пакет військової допомоги для України, більший, ніж зазвичай пакет. Якщо коротко переказувати цей матеріал, на свої, як завжди, високопоставлені джерела, однак, попри це, анонімні, посилаються журналісти видання «Політико», вони пишуть, що їхні якраз інформатори, співрозмовники із адміністрації Байдена говорять про те, що в президента, в оточенні і в команді президента США готують більше, ніж зазвичай пакет військової допомоги для України, який буде включати бронетехніку на додаток до терміново необхідної артилерії і протиповітряної оборони. Тобто будуть системи ППО, буде артилерія, яка терміново потрібна Україні, боєприпаси до неї, а також і бронетехніка. Власне, про номенклатуру поки що озброєнь «Політико» в деталях не пише, але окремі згадки є про те, що і «Хамві» будуть автомобілі, і бронетранспортери М113, ракети теж будуть у цьому пакеті, ну і інші важливі речі, ну і, звичайно, обсяг цього пакету буде збільшений, скажімо так, відносно до середніх пакетів попередніх років, ну, оскільки була тривала перерва і Україні довгий час з Вашингтона не допомагали, нічого не надходило. Бредлі так само, до речі, згадують славнозвісні бронемашини, вони теж будуть передані у цьому першому великому пакеті для України. І деталі цього оборонного пакету ще навіть до голосування Сенату і до підписання закону президент Байден уже нібито обговорив з президентом Зеленським учора. Цей діалог між президентами обох країн відбувся і говорили саме в деталях про те, що Україні потрібно тут і зараз, ну ще на позавчора, звичайно, але добре, коли це озброєння почне вже надходити із наступного тижня. Принаймні такі прогнози існують в американському інформаційному полі, та зрештою офіційні особи так само стверджують, що якнайшвидше Америка почне Україні допомагати, як тільки відбудуться усі необхідні процедурні кроки і рішення. В Пентагоні, до речі, теж заявили, що знають про нагальні потреби України і готові, скажімо так, цей процес запустити, як тільки буде підписано відповідний закон. Про це сказав речник Міністерства оборони США генерал Петрік Райдер. Ну, а ще Сполучені Штати активно зараз будуть працювати у діалозі з Пекіном про те, аби Китай відмовився від своєї підтримки допомоги у бік Росії. Сьогодні розпочинається такий візит кількаденний держсекретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена до Китаю. І от з 24 по 26 квітня буде присутній там головний дипломат Сполучених Штатів, представник адміністрації президента Байдена. І вже фактично, ну, по-перше, напередодні цього візиту, ще наприкінці минулого тижня, Ентоні Блінкен у ході зустрічі міністрів закордонних справ Великої Сімки заявив про те, що Китай продовжує допомагати Росії в війні проти України. Це дозволяє Росії продовжувати агресію проти України. Це, значить, неприпустимо, на думку Сполучених Штатів. І саме про це буде вести мову Ентоні Блінкен із владою Китаю в ході свого візиту до Пекіна. Навіть пишуть західні газети, журнали про те, що має намір він попередити про каральні заходи з боку Білого дому, Пекін і китайську владу. Що ж це за каральні заходи? Зважаючи на економічну пов'язаність Сполучених Штатів і Китаю, так, політично вони протистоять одне одному, однак очевидно, що каральні заходи саме в економічній сфері можуть площині бути, скажімо так, задіяні, проявлені.